ЄС готовий призначити своїх експертів для відбору членів ВККС за новим законом. Про що йде мова? Поспілкуємося з Богданом Бондаренко. Він експерт з конституційного права і от доєднається до нас вже за хвилину. Я нагадаю, що Європейський Союз вітає прийняття закону про перезапуск Вищої кваліфікаційної комісії суддів України і вже готовий призначити своїх експертів до конкурсної комісії. Богдан Бондаренко з нами вже на прямому зв'язку. Вітаємо вас, дякуємо, що доєднуєтеся до ефіру. Чи гарна це новина для нашого суду про залучення експертів, чи поки що це тільки заява? Ну, знаєте, мабуть, я не буду якимось оригінальним, життя покаже, тому що питання загалом з того, що відбулося, поки що перша ремарка дуже важлива, що поки немає тексту остаточного, то говорити поки що рано, тому що вже з'являється інформація про те, що в тексті законопроекту проголосовані там взаємосуперечливі поправки, і це може бути там ледь не підставою для вето президента і переголосовувати заново. Друге питання, ну, тобто питання в тому, що, наприклад, не та сама процедура врегульована двома різними правками по-різному. То це може бути проблема. Але поки дочитаємося тексту. По-друге, концептуальна вся ідея, навколо якої почалися дискусії протягом останніх півтора року, стосувалася одного простого питання. Хто буде приймати вирішальну участь у процесі відбору членів Вищої кваліфікаційної комісії суддів? І тих людей, які в подальшому будуть займатися організацією конкурсного відбору і кваліфікаційного оцінювання всіх суддів. Тобто фактично виглядає так, що на сьогоднішній день перемогла ідея, яка полягає в тому, що люди, які нас система з української, нас судова, зокрема, і взагалі не яким чином не отримавши прямий електоральний або посередковий електоральний мандат від українського суспільства, саме міжнародні експерти, будуть приймати в цьому участь. Тобто це створює додатковий центр впливу в процесі відбору і розмиває, в принципі, це правда, розмиває внутрішньоукраїнський політичний центр впливу, який намагатиметься здійснювати контроль над судовою системою. Тобто ось приблизно ось ця ідея зараз на сьогоднішній день реалізовується. Пане Богдане, ще раз, добре чи погано для України те, що будуть залучені міжнародні експерти до конкурсної комісії? У мене немає відповіді на це питання. По-перше, в мене немає ще до кінця навіть своєї повної позиції з приводу того, це зрада чи перемога, так, якраз тому, що є і плюси, і мінуси. А брати на себе відповідальність, чи добре це, чи погано для країни, я точно не зможу. Тому що, ну, якщо це, знаєте, я б сказав так інакше, що якщо не вийде ця історія, та, і буде через декілька років знову там критика або членів Вищої кваліфікаційної комісії суддів, або буде критика, наприклад, суддів, яких вони будуть обирати, то я вам скажу, що ми постанемо перед складним запитанням, а що робити далі? Тому що вся наша дискусія навколо судових реформ будь-яких, да, вона на сьогоднішній день зводилася виключно до одного питання, того, що давайте дамо комусь іншому набирати суддів. Ну, от зараз дали. Якщо це не вийде, наприклад, то тоді будуть великі запитання, що робити далі. Ну, тобто, що у нас там замість Конституційного суду Венеційську комісію відправляти, чи відкривати тут філіали Європейського суду з прав людини, замість парламенту, там хай будуть європарламентарі тощо. Ну, тобто, що далі робити, якщо, наприклад, і це не вийде? І це складне запитання, на яке якось однозначно відповіді немає. Я сподіваюся, що ми ще подискутуємо з вами на цю тему і поговоримо, коли будуть опубліковані повні тексти. Поки що дякую вам за розмову. Богдан Бондаренко, експерт з конституційного права та політики, з нами був на прямому зв'язку. Нині не маємо якоїсь чіткої думки, не дійшли в нашій розмові з паном Богданом. ЄС готовий призначити своїх експертів для відбору членів Вищої кваліфікаційної комісії суддів за новим законом. Як зазначив пан Бондаренко, в цьому законі є суперечності, і нині достеменно невідомо, як він буде функціонувати. Ось навіть така думка є. Я нагадаю, що таку заяву висловив в Твіттері посол ЄС в Україні Маатія Маасікас. За його словами, Верховна Рада прийняттям закону про перезапуск ВККС зробила рішучий крок до реформи судової системи.
ЄС готова призначити належних експертів для відбору Вищої кваліфікаційної комісії суддів для проведення всеосяжної судової реформи. Необхідної реформувати і Вищу раду юстиції. Відповідний законопроєкт знаходиться в стадії розробки, додав посол. Зазначимо, що згідно із законом вирішальний голос при формуванні кваліфікаційної комісії суддів матимуть саме іноземні члени конкурсної комісії. Добре це чи погано? Поки що думки експерти нам не надають.